Деревам 2 роки, такі плоди маємо. Може, на той рік будуть більше. Там і сливи були. Цей сад у селі Варварівка з'явився рік тому. З півсотні плодових дерев висадили рятувальники разом із комунальниками, громадою і доглядають за садком. Вовремя його бризкають, підбілюють, вовремя косять. Все так. Ну, робимо, як для себе. Стараємось. В своєму саду ми посадили трохи різноманітних дерев. Це яблуні, вишня, черешня, сливи, груша. Ми сподіваємося, що ми в майбутньому отримаємо хороші урожаї для забезпечення нашої громади, тимчасово переміщених осіб фруктами. У такий спосіб громада підтримала всеукраїнську ініціативу з використання доступних земельних ділянок задля недопущення продовольчої кризи. Окрім плодових дерев, тут саджають овочі і сіють збіжжя. З муки ми будемо випікати різні смаколики, пиріжки, коржики, все для наших захисників, які будуть доставляти на хлопців на передову. На Кіровоградщині всеукраїнську кампанію підтримали вже більше 10 громад. Загалом засаджено 36 гектарів землі, хоча про повноцінну участь в грантовій програмі наразі не йдеться. Це міжнародний проєкт, який фінансується урядом Канади. Наразі в нашій області він не працює, але маємо сподівання, що в наступних періодах цей проєкт зайде в область. Дуже багато залежить від громад. Якщо громада активно розробляє програму свою місцеву сади перемоги, то проєкт підтримує саме цю громаду або фінансово, або спільними напрацюваннями. Цьогорічний врожай із садів, городів та полів громади уже передають вимушеним переселенцям, місцевим школам та садкам, а також захисникам на фронт. З вірою перемогу з Кіровоградщини Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.